you can see on their chest it's covered in blood. У чоловіка затруднено дихання, йому дуже складно дихати, він задіює мишці шиї, грудь покрита кров'ю. Thank you. Yeah, one of these guys is sucking dick. Встановлюйте опорний пункт у цій кімнаті, решта вас переходить далі. Це потім допомогло. В принципі, він не... Ребята, пока вы знакомитесь.